Сьогодні в програмі. Які ознаки, симптоми і наслідки позаматкової вагітності? Чому у вихованні сина найактивнішу роль має приймати батько? Чи варто змінювати школу та як це може вплинути на дитину? Поради спеціалістів. На шляху до материнства зустрічаються несподівані, серйозні перешкоди. Одна з них – позаматкова вагітність. Це розположення беременності вне матки, на яичниках, в шейке матки і чаще всього в маточних трубах. Такая беременность возникает чаще всего на фоне воспалительных изменений у женщины. То есть медленная перистальтика маточной трубы и медленное продвижение эмбриона в полость матки. Вот, точнее, это делящиеся клеточки зигота в полость матки. Вот застряли где-то в каком-то спайками деформированном участке трубы. Такая вагітність неправильно развивается, адже збіднений кровообіг. Это вам не та площадка детская, которая предусмотрена природой, а всего лишь стеночка трубы. Вот. Бывают даже брюшные беременности, которые не на яичниках, не на трубах, а вот так вот получилось, развиваются, описаны они в литературе. Но чаще всего это маточные трубы все же. Вот. Все признаки беременности налицо, и тест положительный. Женщина чувствует неприятные ощущения, тошноту, ну, да, спит все время, чувствует напряжение молочных желез. То есть все эти симптомы есть до поры до времени, когда начинаются кровомазания. Спочатку ніяких больових відчуттів немає, та це лише питання часу. Но эти боли небольшие. Страшно, мы боимся вот таких острых кинжальных болей. Это признак прервавшейся беременности. А зазвичай після затримки менструації жінка вдома робить тест. Якщо він позитивний, необхідно стати на облік і зробити ультразвукове дослідження, тому що тільки воно може визначити, де саме відбулося прикріплення заплідненої яйцеклітини. Опытный врач-узист, он будет искать, где эта беременность, и найдет ее. Это раз. Бывает часто так, что в матке мы не видим эту беременность, а все сроки, как оно должно уже тут быть, прошли. Мы пытаемся ее наблюдать, но у нас же какой, в общем-то, метод лечения внематочной беременности? Хирургический. Консервативные есть, и когда-то был, кололи цитостатики, и она умирала в той трубе, где и была. Это был, такой метод описан, но он не прижился, и в наших регламентированных документах его нет. Вот, то есть врачи им, как правило, не пользуются. Найправильніший підхід до попередження позаматкової вагітності – повноцінна підготовка до зачаття. Обстеження жінки і чоловіка – це головне правило, розповсюджується на всі пари. Батьківське виховання приносить вагомий внесок в формування особистості дитини. Насправді, неважливо, скільки чоловіку років – він або чоловік, або ні. Жінки в наш час дуже жаліються, що немає поряд справжніх чоловіків. А відповідь проста, тому що на кожному важливому етапі становлення чоловіка приймає найактивнішу участь жінка. Жіночу модель поведінки наслідує син. Навіть і найрозумніша мати не зможе замінити таке потрібне для нього чоловіче спілкування. В своєму дорослому житті такі хлопчики підсвідомо хочуть позбавитись жіночих рис характеру. Але це вже не так просто. Психологи стверджують, що чоловіком хлопчик стає у віці 3 років, коли він розуміє, що він є особистість. І тому від народження до 3 років у вихованні сина найбільше потребує хлопчик саме маминої материнської ласки і материнської любові, але і батьківської любові теж. Тому якесь втручання батька до 3 років у вихованні дитини може навіть нашкодити. А вже від 3 років до підліткового віку, до підліткової кризи, саме виховання батька стає належним у вихованні сина. В
подальшому батько повинен завжди підтримувати свого сина не тільки моралями, а й розвивати в ньому самоповагу. В підростаючій дитині потрібно завжди бачити потенціал та здібності, щоб допомогти їй відкрити свої таланти. На задній план виходять почуття, виховання почуття дитини, а на передній план виходять виховання процесів мислення і розвитку якостей чоловічого характеру. Уже починаючи з трирічного віку, дитина починає усвідомлювати себе як особистість, тому вона починає сперечатися, вона починає шукати своє місце у родині і наслідує поведінку батька як улюбленого члена родини. В підлітковому віці авторитет батьків відходить на задній план. Вивільняє з групи значущих людей своїх батьків, але все-таки він наслідує моделі своїх батьків у родині. І тому потім переносить їх на модель поведінки своєї родини у майбутньому. Батько повинен розуміти, що дитина не стане справжнім чоловіком просто тому, що вона такою народилась. Перш за все, йому потрібно подати хороший приклад. А для цього потрібно відноситись до дитини терпляче, з повагою, не допускаючи зайвих грубостей та насилля. Тато-наставник повинен пам'ятати, що якщо він хоче бачити гідного сина і хорошу людину у майбутньому, то він повинен сам стати таким самим для того, щоб потім дитина наслідувала його саме поведінку. Жодне виховання не повинно проходити без любові, і воно не дає позитивних плодів у майбутньому. Про це теж повинен пам'ятати тато. Особливу увагу при вихованні сина слід приділити повазі до дівчинки, жінки, матері, пояснюючи правила поведінки і взаємин із протилежною статтю. Відношення тата до своєї жінки або до мами і до сина теж переносить таку модель поведінки у майбутнє родини сина. Тому що ми знаємо, що кожен з нас, чи то син, чи то донька, вони потім переймають модель поведінки своїх членів родини у свою майбутню сім'ю. Багато матерів виховують синів самостійно, при цьому навіть не спілкуючись із батьками дітей. Шановні чоловіки, не кидайте ваших синів навіть тоді, коли ви перебуваєте у розлученні. Тому що їм потрібна ваша підтримка, ваша допомога і ваш приклад, щоб в майбутньому стати справжнім чоловіком. Іноді ми вибираємо дитині школу, аби та була ближче додому. Йдемо до конкретної вчительки заради певної програми або тому, що це найкраща школа в районі. Але бувають випадки, коли виявляється, що наш вибір не з кращих. Як зрозуміти, що дитину пора переводити в іншу школу? Если касается проблемы только в образовании, то я вам хочу с уверенностью сказать, что программа везде одинаковая. Единственное, есть в каких-то школах она более углубленная по каким-то предметам, да, по каким-то знаниям, но вы это должны знать, когда приводите ребенка. А ще школи відрізняються умовами перебування та, власне, колективом дітей і вчителів. Є ли контакт з учителями у ребенка, да? Смог ли он пройти этот путь? Здесь надо четко понимать, что школа – это не просто там, где ребенок, ну, получит образование, и каждый день он ходит, да, и что-то узнает новое. Школа учит жить, школа учит общаться. В миниатюре – это определенная жизнь взрослого человека. Учитель – начальник. Дети, которые окружают, да, одноклассники, это сотрудники могут быть, да, и как он с ними общается, как у него получается с ними общаться. Он учится общаться и с разными людьми, и находиться в разных ситуациях. Звертайте увагу на те, як дитина виходить з цих ситуацій, як веде себе, як вона вирішує свої проблеми.
Если он, ребенок, просит вас о помощи, обязательно надо, конечно, выслушать, разобраться в этих проблемах и дать ребенку совет, да, дать возможность ему самому справиться с теми или иными ситуациями негативными для него. Либо мешаться уже взрослым человеком, если, ну, скажем так, критическая ситуация. Дитина може гірше себе поводити, аби привернути до себе увагу. Не квапте події та запитайте думку самого школяра. От прослеживається, да, така динаміка, що в одній школі він плохо себе вів. Значить, йому там неудобно, некомфортно, значить, щось в нього вийшло. Ведь завжди емоціональна вот така, вот, скажімо так, защита, будемо говорити, только защита, потому что когда мы кричим, когда мы как-то себя ведем, да, вызывающе, это, ну, мы хотим себя защитить. Это не потому, что мы такие, это потому, что мы находимся в какой-то ситуации, где нам нужно себя защищать. Многие защищают себя криком, ну, физическими какими-то моментами, да, вызывающими действиями и так далее. Вот. Значит, в той школе были какие-то внутренние проблемы, да, либо с учителем, либо с детками, да, вот ребенку, вот, в общем, те ситуации, которые ему очень хотелось себя защитить. При переході із однієї школи в іншу дитина також може поводити себе негативно, але тут незабаром поведінку скоректує новий колектив. Наш социум нас корректирует, да, в какую мы группу людей попадаем, там мы себя так и ведем, как там позволено, как себя вести. По всей видимости, там показали, что так у нас не ведут, так, такого этого нельзя. Показали им грани поведения, да, в нашем коллективе, в нашем классе. Это, скорее всего, взяла функцию как и коллектив, как, ну, руководитель коллектива, да, классный руководитель и так далее. То есть ребенку, можно сказать, повезло. Зберіть інформацію про новий навчальний заклад. Хто директор, яка панує атмосфера, де навчаються випускники. Перш за все, отримайте згоду дитини. Якщо вона категорично проти, не треба робити це насильно. Во-первых, почувствовать ребенка, да, что ребенку нужно, какая проблема существует. Бывает так, что действительно легче ребенка перевести, да, скажем так, сделать искусственно смену каких-то обстоятельств, смену окружения, да, для того, чтобы ребенку дать второй шанс, скажем так, пройти этот путь, да, коммуникативный, скажем так, чтобы ребенок заново, да, скажем так, сумел реализовать себя в школе как единица, как личность, как человек. Маленький, но человек. Пам'ятайте про адаптацію. Це важкий момент. Активні і товариські діти можуть перескочити його за тиждень. Іншим потрібні місяці.